Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Ну щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G Plus. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє.